Євгенія Пишняк, дизайнер. В цьому році отримала звання консула культури і мистецтв Миколаївщини. У одному з оздоровчих таборів області відкрила свою дизайн-студію. Ділиться творчим потенціалом із дітками. Сьогодні покаже майстер-клас із виготовлення аксесуарів для шкільної форми. Так, вітаємо нашого гостя в студії. Доброго ранку вам. І знали, і робили аксесуари. Тепер сьогодні робимо шорти, літні шорти переробимо, бо я так розумію, у вашої маленької просто не хоче вже носити. Не модно, не зручно. Так, і чесно, подросла за літо, вже на кінець літа вже ми не влазимо в ці шорти. І тому ми вирішили їх переділити. Що я зробила? Я розпорола вот штанину. Одно, чтобы увеличить ее. Так. Приобрела обычную вот, кружевную ленту такую. Угу. Сколько ей треба на вот шорты? Як ми... Ну вот на наши шорты ушел ровно метр. Даже немножечко осталось. Да, вот такая вот лента, она стоит 45 гривен. Для дизайна нам не понадобятся нитки. Мы будем использовать клеевую. Ну, такую вот паутинку. Угу. Это клей. Вот, і ми будемо наші кружева наклеювати, і вони будуть держатися. От, знаю, цей матеріал дуже швидко і легко вдається перероблювати речі, щось, і сьогодні, так розумію, ми за лічені хвилини їх просто зробимо неймовірно модними. Давайте починати. Я зробила некий, в общем, взяла ленту, яка у мене була, зробила її пошире, щоб можна було вставити, зробити хорошу таку вставочку. Так, і ми показуємо. Угу. Вот, мы вот открываем. Так. Прикладываем. И начинаем мерить клеевую, сколько нам нужно. Угу. Ну, на глаз. Потому что это все-таки клей. Так, и бонусы. Просто берем, отрезаем. Я отрезаю с уклоном, потому что, ну, здесь сделала вырез, угу. Чтобы все детальки проклеились. И чтобы не было видно, так? Треба, да, конечно. Все продумать. Поэтому чуть-чуть с наклоном мы отрезаем. Ну, нам таких понадобится две, потому что две стороны. Угу. Делаем то же самое, только в обратную сторону. Ну, скажите, мы этого разу прикрашаем таким мережевым. Что взагалі еще модно, чем можно прикрасить, чтобы и дитині зручно было, и гарно, и хотела носить? Ну, вообще, ну, существует масса, конечно, разных способов, что можно, можно использовать и бисер, а вообще можно использовать просто контрастную другую ткань, очень классно. Джинсы – это такой материал сейчас, очень модно рваные джинсы, но и сейчас тенденция выходит, тоже можно вот в рваную штанину подкладывать просто либо кружево, либо ткань, просто другую красивую какую-то ткань, и тоже приклеивать ее на клеевую. Таким образом швов не видно и очень классно и гармонично смотрится, как будто вот под низом еще что-то есть. Слушайте, але швів не видно, но я знаю, что такий материал, коли при пранні, він трошки роз'їдається і може потім і доведеться постійно його оновлювати, чи як в цьому? Ну, к сожалению, да, ви абсолютно праві, Таня, придется время от времени его обновлять, потому что, ну, клей, он, ну что, он водой размывается. Но, тем не менее, это приятное удовольствие. Во-первых, вы можете в следующий раз заменить эту же материю, то есть на другую, да, или на другое кружево. Таким образом, обновить свой гардероб снова же. Вот. Так от. Не постійно в одному і тому ж, а постійно змінювати якось свій дизайн і щось придумувати нове і нове. І, можливо, навіть з дитиною щось придумувати, да? Щоб давали ідеї, а ми там далі... Так, звісно, чому ні? Можна використовувати, ну, старі речі, допустим, футболочки, маєчки. Дітські, вони йдуть, як правило, з якими там животними, цвіточками. Можна їх вирізати теж на джинси. Тут на що здатна ваша фантазія, так ми і працюємо. Що ми робимо? Далі ми будемо використовуватися утюгом. Угу. Чтобы расклеить наш клей, расплавить. Берем, тут так. Нужно внимательно, чтобы клей сильно не вылазил. Но для того, чтобы клей не пристал к утюгу, мы будем использовать ткань. Сейчас развернем ее немножечко, так. Будет неудобно. И чтобы не испортить, в общем, утюг, советую все-таки использовать ткань. Так, щоб поклейки. І не праску не зіпсувати, я так розумію, не виріб, то обережно через тканину, тоненьку, так? Так, да, тоненькою, очень тоненькою. І починаємо. Просто ставимо тюжок і розплавляємо наш клей. Самі в цей момент думаємо, що ж будемо робити далі, що далі будемо прикрашати?
Да, с остатков кружева можно вырезать и тоже нанести, ну, некий декор на карманы, на пояс. Ну, в общем, смотреть, куда, так, куда что. Декілька хвилин, вот, да? Ага. Еще немножечко еще надо трошки добавим, чтобы сильнее. Так. Слухайте, ну круто, я думаю... Ваша дитина, Надя, точно захоче носити таке і сподобається. Да, очень надеюсь. Для нее это пока сюрприз, она не знает, что я делаю с ее шортами в этот момент. Так, да, ну вот, еще чуть-чуть буквально. Трошки треба все ж придати сили, так, і зачекати, тому що... А якщо пару використовувати, чи не зіпсує вона? Ні, можна використовувати. Зараз ми попробуємо. Так. Ну, вже потрошку у нас там щось вимальовується. И главное тоже аккуратно снимать. Ну, вот, и увага, у нас вышло. Есть. И также продолжаем каждую полосочку. Переходим к большой теперь. Отворачиваем, ставим на край шорт. Но я здесь буду использовать сразу две, чтобы не тратить время. Вы можете по одной использовать. На потрошку. Да. Слухайте, а от якщо прошивати, як це зробити, щоб обережно, як ви порадите прошивати, щоб не видно було швів, ниток і було гарно і по-дизайнерськи? Ну, прошити це потрібно внутрішнім, звісно, швом, обов'язково. Це раз. Во-вторых, ну, не знаю, я би все-таки не советовала прошивати, тому що все одно шви на джинсах, джинси... Ткань грубая, вот и каждый шов он видно. И вы будете дырявить его, это будет, ну, смотреться не очень красиво. Поэтому наш вариант получается такая стричка. Да. Либо же использовать декоративный шов, то есть использовать шов как декор. Тогда да, тогда можно. Слухайте, я так розумію, у нас наклюється така наступна тема, це ми будемо розбиратися і вчитися робити різні шви, там декоративні і внутрішні, щоб не видно було, щоб було обережно і було трималося, ну, добре. Да, так, можна, так. Так, ну поки ми дороблюємо шорти, у нас що ще? Я бачу, у нас ще є декор, так, ще будемо прикрашати. Так, да, я теж, ну, зі старих, це були у нас шпильки, вони дуже швидко отвалились, і на шпильки їх вже не приклеїть, тому ми їх взяли і будемо теж використовувати декорі. Євгенія продовжує клеїти шорти, а я вже вирізала ось у нас під такий мережевий клей, теж обережно, щоб його не було видно, коли ми будемо його приклеювати. От зараз спробую показати, ось по формочці ми його вирізали. І що ми будемо робити з ним далі? Ну от, ми закінчили наші шорти. От ви можете подивитися з одної сторони. Да. З одної сторони і так, з другої сторони. Вот. Ну і що, у нас є кармани. Вот сзади есть карманы и спереди есть сердечко. Я предлагаю вот на это сердечко приклеить, Танюша, то, что ты вырезала. Так. Вот мы его разместим вот так вот и приклеим сюда. Так, и наступное можно вот тоже? Наступное тоже. И нужно, я думаю, еще у нас сзади два кармана. Ага. И мы на два кармана еще не продумали, приклеим. Так. Да. Вырезаю далее. Так, ну дуже швидко виходить у нас просто. Так, да, дуже швидко. Ну, можна навіть перед прогулянкою, дитина не захотіла, якщо вдома щось є таке, вже швиденько перед прогулянкою пройтись праскою, зробити ідеальні шорти, дитина залюбки побіжить на вулицю гратися і готуватися. А от, до речі, Євгенія, хотіла вас питати, у вас теж маленькі діти, школярі, от у нас був батьківський чат, вибирали канцтовари, теж дивились чи на зовнішній вигляд, чи як вибирати, от як ви вибираєте своїм дітям? О, ну я тоже, конечно, в первую очередь смотрю на внешний вид, потому что для меня качественная продукция – это, как правило, внешний вид. Вот если и обязательно очень меня интересуют это сторонние запахи, потому что, к сожалению, в наше время все используются, ну, к сожалению, используются не очень хорошие материалы, поэтому я всегда прихожу в магазин и нюхаю карандаши. И пластилин тоже. Потому что, ну, были случаи, когда, знаете, купили пластилин, ребенок попользовался, у него все руки в этом пластилине, именно цвет и остается, да, и не отмывается. И запах такой, знаете, ну,
пластмасси. Хоча пластилін був не дешевий, скажу так. Ось так, ось вам порада від ще однієї досвідченої матусі, що вибирати треба ще й дивитися на зовнішній вигляд, а також все ж якось перевіряти і на собі, і дивитися, перш ніж купувати це дитині. Так, ми потроху вже закінчимо, що ще забула спитати, хотіла ось клеєва оця основна стрічка, от до яких матеріалів можна, окрім джинсів, щоб і не зіпсувати, от, що, можливо, не витримає цю стрічку? Ну, ви знаєте, практично всі матеріали є, ну, видержують, вона дуже практична в підкладочних тканях, знаєте, щоб підкладка не літала і щоб не вилітала теж дуже часто, навіть в дуже тонких шовках теж використовують клеєву. Вот, тобто універсально, можна да, всюди? Так, дуже класно. Классная, да. Мне она очень нравится, потому что с ней очень круто делать, знаете, плиссировочные юбочки. Вот, тоже, чтобы складки не расходились, используется клеевая, ну, сверху, да. Так, ну, у нас уже все закончено. И вот у нас получились такие шорты. Ура, у нас крутые, модные шорты готовы. Это прекрасно все, так. Это зад. Все, круто. Так, и залишилось приклеить вот эти квиточки. Да, але... осталось я... Их советую приклеить сюда, потому что, ну, кружево у нас, видите, оно не до конца острое, и, ну, для меня, как для дизайнера, незаконченная картинка, да, я бы ее закончила вот так вот. Все, завершувати будемо вже пізніше, але в нас вже готові шорти. Дякую вам. Тепер і матусі наші знають, як прикрасити одяг, щоб вона залюбки його носила. І, можливо, те, що лежить в шафі, вже скоро буде просто на дитині. Вона буде ходити хизуватися новими дизайнерськими речами. Дякую вам. Нагадую, Євгенія Пишнак, дизайнер, була сьогодні в нашій студії, показала, як зробити зі старих шортів круту дизайнерську річ.